Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, там за озером так приказує. Ну. Так, доброго здоров'ячка. Низьки зась бавиме острів, низьки зась будемо далі класти нову кушницю, розширяти, чинити там ще щось і ще щось. І вже вижу, пише нам у чат Марк. Марку, здоров. Як тобі ідея мати ще окремий стрімпак по тому на то-то? На темну півницю. Давно ми не бавили. Я вже і СС давно не бавив, слухай, 2 тижні прийшло. А що у нас із хижу не так? Точно, у нас тут була проблема із хижу. У нас сязать засік один робочий. А де є? Він тут десь був. У мене тут був один тот челян. Добре, я тебе всьому дуже поддержу. А у нас тут був один дідо, який помниш, котрийся засік, а не хотів робити. Тут сі 4 строат. Ото був... А чий сись? О, везе! Як ото? Ото се... Ні, ото був якийсь дідо. Він туй став був, туйка. На угловий. І став. Туйка. Ну, кампець. Щось йому помогло. А може він умер? Не знав. Так, у мене 84 чоловіка у селові. Далі хотів їм строїти... У мене були глобальні плани ще туйка сурдику чинити. Авать сад сюди. Бо мені треба більше людей. Мені треба строїти хижі. Ага, я сюди вже зачав. Добре. Та тут ще одну покладемо таку. Ні, в другий бок. Сюди буде вулиця йти. А цяк. Люди сижуть, із їдінням у них раз усе добрі. Там рибася продавала. Усю комору сушену рибу не носять, а просто рибу. Риба. Хоч на 500 най буде. Туйся риба продає, туйся цуря продає, туйся продає теплоє цуря, а туйся мали продавати топанки. Топанки у мене були десь на складові. Туй цуря. Туй полотно. Туй топанки. Уже не є. Треба купити топанки. Бо Сісі вже забирав, резерву. Треба купити топанки. О, знесли. Ресурси ся, правда, обстали. А їх можеш перемістити. Так, стоп. Де в мене солома? Некого одного ютубера, та у нього 1000 людей, вже я дуже велике село зробив. 1000 людей? Ого. То дуже читаво. А яка тут проблема? Земля виснажена на цьому полі. Значить, сяк? Коноплю можете? Не можете? Ну, то най буде сись. Так, я у стайню хотів купувати корови. Сіно, обуріг, тут ніхто не робить. Так, стоп, раз розберемося у сьому свій шор. І все. Солома. Солома де має бути? Де в мене склати солому? Тут склати солому. Він повний. Хмари вам зелені. Так куди солому вести? Назад сюди. Тут повне. Де солому складувати? Заберіть це твоїть. Дерево. То я тут наново хижу покладу. А цяк.
Місто зайнято. Чим? Ресурсами зайняте. Ах, хмари вам зелені. А тут у мене було пусто, ні? Та тут най теж буде солома. І це дерево. Дерево можеш сюди перемістити, ні? А де в мене ще дерево є? Сюди. О, супер, супер. 840. Сюди. Все, я чий порішав. Кріст, здоров. Серос. У нас тут був засіден такий тот Микита Карпюк. Та тут в мене була засікла стройка. Хожусь ми клали. Та теж тот, котрий один дідо мав носити ресурси, та щось я закляв, став ніч не робив. То я чий теж двічі чи тричі пробував тут хожу. Розбирати, наново строїти, ніч не йшло, він це не кивав. А тепер никай загрузився наново, а того діда вже не є, він вже десь пішов. Фочстар, здоров. У нас тут читавий прогрес. Кітісь не чув, тепер мені якраз сказав, що діда у нас був, котрий засікся був теж із доставку ресурсів. Все, діда розпаяло, він десь пішов далі робити. То був очей... А вать сись винник, а вать якось другий. Ну, смисл у тому ж, помогло му, усе добрі. Так, усіх 400 соли. А соль у мене ще десь була туй. А, соли у мене ще доста, добре. Добре, соли ще доста. Треба... Так, що в мене з грішми? Мінус. Треба піти вторгувати. Мені треба купити обув. Бо в мене тут цуря є... Сеся цуря тче туйки. Добре. Так, недостатньо конопель або льону, щоб почати виробництво. Скоро буде. Там... Буде конопля. Там вже жнива йдуть. Тут. Уже йдуть жнива, і конопляся буде складувати туйки. А як ся доскладує, то буде ся вести сюди, буде ся чинити полотно, з полотнася туй буде чинити цуря. Супер. Теплоє цуря теж буде ся чинити, воно у мене туй... Ні. Теплоє цуря у мене десь на другому складові було. Туйка. Ні, туй простоє цуря. А теплоє цуря де? Туй. На теплоє цуря шкуру треба, айно. Сукно. І гарбована овчина. А то не, шкура не підходить на то? А, шкуру я на обув брав. Туйка. Обуви шкуру чинять. Чоботарня. Пропав, на Чехи пішов. Ну, видав якийсь мусібу. А він видав десь інде пішов робити. Я тепер то вже й не знайду. Ну, із важного я тільки строю торговельний причал, та я вже буду годен і по морю торгувати. А доти мені треба було купити ще обув. 1000 соли, може би когось продавав на всякий. Ні? Можу угля продати, у мене достає, у мене ще піцицько гречка. Сюди іного заженемо. Будемо никати, що в них там є. Добре. Розказуйте, що у вас доброго нині? Щось те доброго іли, щось те доброго чинили. Бо мене никайте 2 тижні не було. Уже. Я того тижня був у кужниці. Хотів витити один вечір пострімити. Не дуже мися получило. А ще, крім того, там то. Не міг їм... Момент. А не куп... У мене ніч не є з цього. Риба, може, є. А, де? 50 сушеної риби.
Олою у мене є нич, не вродило. Муки у мене теж не дуже є. Слабенький у мене був гід, слабенький. Цуря. О, 3000 цуря він продає. А у мене кілько на складах? 110. Слабовато. Та що, та я йому туди нич не продам? Та я йому туди нич не продам. Лопатки сів. Ей, слухай, не борайся, файно. Жарко страхи. Жарко страхи. А всього і нічі не купиш, що ми треба було. Може комусь угля треба. Треба ще в Деркачі загнати нашого. Гроші у нього ще є, нормально. Тут треба когось на роботу буде. Тут треба когось на роботу буде знайти. І тут. Бо зерно в перспективі пак буде. Тут його раз не є, ну, має бути. Пак далі. Добрі. Йдемо далі. Сеся тут строїть. Як ся достроїть, вони ся перевержуть на хижі. У хижі усе має бути добрі, бо туйка вода є, болтик у них є, древася продають. А видки в мене ся дрова продають. З цього, а от з цього складу. Це то не вицить. Це їх треба було просто в болт дати. Там із тим була якась така фігля. Туй суд дрова. Вони ся продають десь у болтах. Туйся дрова продають. І купують люди дрова. Ясно. Я то теж не знав, що людям треба дрова продавати. 35 градусів у вас. Ну, то й може бути теж. Я низько йшов на вулицю пару раз, треба ми було та біциклював геть, та слухайте, так пече страшно. Риба ся імат, а сушену рибу лише половину чиняти. Вони і сиру мають чинити, ні? Як вони собі то інтересно розділяють? Ось кілько сушеної робити, а кілько простої. То не будемо знати. У мене більше ніхто не вмер. Може тут дідо вмер. У мене раз лише двоє вмерло. Христю помню і Довженка помню. Що у нас тут? Пшеницю збирають? Косять? Жнуть. Ану. Ну, раз. Раз. 1, 2. Ха-ха. Так інтересно. Ну, кивайтеся. Добре. Ну, то вже і на млинові потихеньку треба буде робити. Пшениця вже пішла. І вже і так і почали молоти. І далі мука буде йти куди? Мука буде йти сюди на склад, ні? Айно. 1000. А друге будуть ще возити на експорт. Та хоч муку мало попродав. І ще по морю буду торгувати. Туйка. А треба мати чим торгувати. Туйся построїти ще й хижочки. Та може б той поклав ще тот сад. А сюди б дав що друге клав. Якось так? Будемо видіти. Так. По лінії з чого чинити. Тут двоє людей було. Так, наші гунці прийшли. Мерфа. Мені від них треба було щось купити. Тепло є цуря? Ні? Я їм теж ніч не можу продати. Гречку 1000 можу продати. А мені що треба було купити? Сукно. Це таку тепло є цуря. Обувся шиє. Айно. Робить. Обувся шиє, мені ніч не треба більше. А на теплої цуря там мені треба було якусь то-то.
Теплої цуря ще можеш купити. Теплої цуря можеш купити хоч 500. Дорого. 300 куплю. Добрі. Деркачі. Вони що... О, угіль. 5000. Порядок. А гречку я вже продав. Гречку вже продав. Малина, яблука. Треба начати садити яблука. Малини у мене тільки не буде. Малину видав лише на однушній то-то. На однушній торг є смисл продавати. А не дуже і йде. Щось люди... Ту й пусто. Лиш на експорт. Чудно. Ну добре. Може по морю буде мені інтересно так. Ну, ось яка в нас нова кушниця. Угля чиниться доста. Хаща, дай Боже, паде наскоренько. Та раз файно, раз файно. Обуся робить. Заснула? Чого? Перше було. Кіть не тує, та хіба в магазинові нараз, ні? Туй 50. Ага, взуття он 700 було продано. Сісі, слухайте, обуви накупували за сізі доста. А це так усього року. Ну, читаво. Так, що у нас із цим? На другий гітачий буде вже посоняк деякий. Та й пшениця. Тут жнива йдуть. Це буде на другий гід. На другий гід буде посоняк, булі, посоняк, пар. А, половина полів і так будуть пусті стояти. Треба видавчинно поле вчинити. Можу ту й покласти. Ось де. Включити пшеницю, за пшеницю пар, далі посоняк. Ні? Звучить логічно. Найбуде. Маленькое поле таке. Опа, торговельний причал. Так, тепер на експорт. Що возить можеш возити? Дерево? А тут в мене може було дерево продавати? Із цього. Тоже можеш. А що мені тепер чинити? Що я буду тут продавати? Так, раз тут зась покладемо хижу, закить я можу. Бо я ще того разу хотів. Когось мені треба одного на роботу. Далі. Треба думати, що буде йти на експорт. Я можу пак цуря продавати. У мене епін з цурем уже налажене. Ні? Тут двоє людей, наприклад, може. То треба, бо ще люди прийшли. Я раз клинсну, може хтось прийде. Колопні у мене не так аж і много, але в перспективі буде много більше. Насадиме. Льон попробуємо. Ні, льона у мене ще ніде не є. Так, ту його нараз покладемо, бо його збирали. Як тут много всього. Льон най буде. 3000. Ну, а що будемо вицити ще на експорт цього?
Тепер я вже можу сюди. Немає керівника на торговельному причалі. Треба керівника. Ну, матір вам у душу. Ще треба в Будако розказував, куди має ходити. Горох, желізо, капуста, булі, мед. Желізні частини можеш продавати. У мене кілько того є. Де нам ковалі? Желізні частини. Ага, помало вам угля. То чиниться. Ні? Тож у мене у пріоритетовий був урожай. Дораз виціть усіх, із рибарні вимечуть. Та прийдуть вам різноробочі на угля. Домак не доста? Де? Тут і на складові було. А, пусто. Ну, 4,5 тисячі. Та урожайся дозбират, та буде діло. А урожай вже дозбираний. Урожай вже дозбираний. Тепер тут вже двоє. І тут вже двоє. Теплої цуря ми ще не привезли, видам. То моє. Лиш у процесі. Ні? А чи яйно? Деркачі, мерфа. Кури в одних можеш купити, сукно в одних можеш купити. Тільки всього тут. Кампець. Там, як там село на 1000 людей зробили? Я в шокові. Мені треба нових людей. Кладіть хижу. Шиковно. Бо в мене вже і стайня є. А смисла раз із того немного. Ну, знайшовся керівник, знайшовся працівник. Тепер можеш йти у Барвінкове. А, сюди має дешево заганяти. Лиш не йде. А сюди? Не йде. А, не можеш до слідуючої весни. Добре, дегет. Дегет. О, то тут можеш то. Опції найму під час сезону 1. Добре, керівник не буде. Під час сезону 1, поза сезоном 0. Місяці сезону. Січень, лютий знімаємо гет і грудень знімаємо гет. Все, парада. Всякий буде. Файно. Тепер теж буде всяк сезонно. Ого, ти можеш вказати конкретному лісникові не рубати якесь дерево? То на нього треба попасти? Айно, хотіло бися дуже, аби нове обновлення випустив. Та він якраз писав там у Твіттерові, там їм відео, він тепер робить на якомусь такому ноутбукові, що дуже тяжкося на ньому робить. Та каже, йой, не борята я, чи й мушу як-то оптимізовувати бавку, бо у нас я на такому слабому ноутбукові почти не запускати. Та я то доста чув, у мене, никайте, у мене карта 1050 NVIDIA-вська, та й Core i5 7-го коліна, у мене ще доста не старий комп'ютер, а і ця бавка у мене так пораз знає залагати читаво. Не якісь баги, а й конкретно видко не оптимізована бавка, і комп'ютер її не дуже берує. Так, тут щось не беруть. Тут не беруть кабачки. Та ми замість них туди будемо тут продавати дрова. Ми замість них будемо продавати дрова. Туся уже угіль чинить, супер. Туся буде чинити, добрі. Як там наші хишки? Ану. Іде потихо. А чи йде потихо? Так, що у нас? Ну, ми цього року у мінусове, або дуже маленько, Мінус 25 лише цього року. Мінус 27. То ми дуже читаво продержали. І це я купив ще теплого цуря. Де? Туй. 300. А магазини його беруть 20.
Туйся просто цуря продає, туйся тепло цуря продає. Цього року тепло цуря купили 700 єдиниць. Дуже много. Не розумів, сесі фурт просять воду, а у них є колодязь. Туй. Почти повний. Та й туй, таку й поприхижуємо. Тоже почти повний. Треба оптимізацію. Айно, бо я рахував, що в мене досить читавий комп'ютер, а слабо берує. Ти де йдеш? Десь. Що, гуляєш просто? Які ти ресурси постачаєш? Ти перше просто обійшов, хожу кругом. Що ти брешеш? Ресурси він постачає. Якість взуття 1 із 5. Айбо цуря, видите, 5 із 5, тепло є 5 із 5, ож купив собі нормальної цуря. Обуви у нього не є. Що у нас там обув? Ану. Робиться, шкура є, шкури ще на складові доста, шкуру будемо чинити. Все добре. Будемо никати пак. Ось ми продавали цуря, та й ще щось. Не знаю, може буду продавати угіль туй. $5000. Та й треба буде зачинати. Так, треба потихеньку. Ого. Дров у вас не є? Не везуть? Везуть, добре. Інтересно. Карта світу тут є, не знаю. Рада. О. О, супер. Я не знаю, може тут такий суд. Йой, треба ся сохранити. Фурт забивав за все. Добре, що ти хоч автоматично можеш сохранити. Добре, що півниця йде файно. Півниця, слухай, добре оптимізована. Ну я якраз планував їм туди у кушниці забавити півницю, айбо не вийшло з других причин. Не міг їм. Так, туйся, дали угля на експорт ладить. А я видав, буду уголь на експорт лише сюди давати, пак. Та я його виціть до мак заберу. Ож доста. О, гонець із мерфа прибув. Що вони продають? Цуря мені раз не треба, може їм щось продати. Сушена риба, сонячник. Що не є? Сушена риба не є. Уголь 2400. Малина, мука, нічого не є. Гречка 158. У мене гречка 54. Йой. Сіль мені би й самому треба. Соли в мене не є. Мілена в мене не є. І яйцю в мене не є. Друга частина темної півниці, там така ситуація, сам знаєш. Вони мають бету, котру тепер декотрим стрімерам пороздавали, вони її бавлять, вони за неї розказують. Тобто, знаєш, теж вже така йде реклама потихеньку. Айно. Сама бавка вже рахує, рекламується. О, Ники. Я минулий гід мав плюсовий. На 32 заробив того року. Тепер не мав що продавати раз. Мені це нічого не треба. Полотно беру сам робити. Туйкого роблять. Так, і двоє людей. З нього ся робить цуря. Цуря буде ся ладити пак на експорт. Сюди. Щось я не складую, або будуся складувати. Цуря продається і уну. Цуря продається і туй по базарові.
Люди цуря купують. Того року купили онь 250, а теплого цуря купили онь 700. Та й тепер, видиш, уже ся киват, уже зарезервували, уже когось несе. Теплого цуря туйка. І вицять його ще просто не привезли. Теплого цуря 200 перевезти на склад. Добре. Треба далі щось строїти. Я хотів класти сад. Сад. Туй нормально буде класти сад, як думаєте? Бо я так думав, що сад класти авать туй. Айбо, може, май раціонально сад буде класти десь туй. Та я його віддав покладу туйка. Має поникати. Ну то вже, рахуй, за півгода має вийти, десь так. Темна пивниця, друга частина. А мені треба думати, де буду класти сад. Я покладу, коротше, сюди міст. То треба обертати? Це що? Сяк? Татуй вже може буде теж щось чинити. Бо в мене тут не дуже раціонально вихосноване місто. Що вода вам хибить? Пак тут є колодязь, никай, тут є колодязь такий. Вода вам хибить. Я їх не розумів. А сіль це продає десь у болтові у мене. Туй. А туй. Туйся сіль продає. Добрі. Того року почти не брали, 40 соли купили одня. А там уже можеш і самому сіль брати. Ковальня, теслярня, курівник, свинарник, скотобійня, грабарня, кравецька, римарня. Що таке римарня? Римарня, не є такого. Я не знав, що то. Соливарня. Стоп, що? Хижу поклали, добрі. Дораз, я хотів прочитати за ССЕ. За соливарню. Дозволяє виробництво солі з підземних родовищ ропи у поточній версії. Добре, вам знадобиться 2 коня або 2 воли в якості рушія. Не можеш нараз хоснувати коня та й вола. Робітники соливарні постачають корм і воду для тварин. Ясно. Потрібне випарування. В якості палива для цього ресурсу можуть бути використані як дрова, так і вугілля. Сіль виробляється партіями по 100 одиниць, кожна з яких потребує 31 годин по 100 одиниць дров. Обрати бажаний тип палива можна в обсяг ясно. То мені треба... Коротше, мені треба купити авать 2 конів, авать 2 тих. Все, іду, мушу брати 2 волів. А от які мені воли йшли? Вицять? Ні, без деркачів очей. Ідемо. Може їм ще що продам під такое. У римарни то вучу кожу чинять на теплої цуря. Ото чи й грабарня, ні? Де є? Валяльня? Чекай. Виробництво сукна з вовни. Ага, ясно. А римарня, ткальня, чоботарня. Де то було? Грабарня. Для виробництва шкіри вам доведеться піддати шкури грабуванню протягом 6 місяців. Оберіть кількість шкур. То ту шкуру чинять. А в римарні не знав, що. Кравецька туй, цуря чинять.
Полотно чинять, коноплі ся кінчають. Полотна раз буде. Цуря ся чинить. А цуря я пак складу десь тут на складові, ні? Туй не десь було. Туй, добре. Іде воно потихо, йде. Олій, правда, раз нікому чинити, бо ні з чого чинити. А цуря потихо йде. О, дораз дрова привезуть. Так, у нас там із доставками лише тачкарня фунгує. Роботи раз не є. Я чекав, койдак од мені прийде. Угу. Так, гоно бити, я у ті всі термінології, знаєш, теж не дуже ся розумів. Воно мені таке новое доста теж. Так. Я вже потихеньку у мінусові. Сирохмани дораз докладуть ще сі дві хижі, пак покладуть сісю хижу, а пак уже будуть класти міст сюди. А тут ще буду вапно брати. О, нова родина, нова родина. Нова родина йде в мій варош. Ану, ану, ану. Ану, ану, нову кушницю коту йде в нас. Коту йде в нас. Коту і нас йде в нову кушницю. Родина Білогаїв. Степан, Злата та й 30-річний син Кузьма. Фі, сьому бися вже то-то. Що? Це мав на коні стайню ники. У мене є корівник. Я си хотів 2 волів взяти, а не конів. Здоров, Юрку, я щось... І не замітив, якийсь прийшов. Лимарство, ремарство, кустарний промисел виробництва з вичиненої шкури. Ага. Ясно, ото воно і є. Угу. Коню сюди не мож. Коню сюди не мож. То мені треба на нього іпін то-то. Стайню, ні? Не корівник, а іпін стайня на коні. Бо, Ники, у мене є корівник, євня обуріг і сіно по тих то-то. Де там сушка? Де сушка на сіно? Тут десь було. О, сушка на сіно. Тихо сидиш, то ти ганьбливий просто, знаєш, ні? Ото мені доста простого коровника, айно, бо я ся в тому сильно не розумів. Я хотів купити 3 корови. Воли. О! Ідеме на авто. У торговлі, а на складах стайня. Так, чекайте. Коли ви купуєте коней з інших міст, їх буде призначено до найвільнішої стайні. Упевніться, що матимете достатньо працівників, корму та води, коли прибуде торговець. Для розведення коней потрібно щонайменше 1 кінь на стайню. Ясно, значить, стайню мені треба буде на коні. Я її кладу. Туйка теж недалеко від... Сяк буде? Ні, сяк не буде. Туй покладу стайню. Ні, дай, криво. Не штимує ми.
Де в нього буде стайня на коні? Туйка не буде. Я би так казав, що я раз куплю лише корови та й воли, а там буду никати. Я си куплю 5 корів, одного бугая, 2 воли. Бо я хочу чинити сіль, а на сіль мені треба воли. Тоді, може 3, бо єдним волом ще буду орати. Не дешево виходить, 360, айбо най буде. Я попробую. О, вони купують угля. У мене угля є. 2400 в мене там. Пішли ми. Гонець із мерфа. Синій ще раз продати. Сільон такое. У мене маленьком пісрав виробу всього на фермі. Дуже вивнадів землю. До мене лише тепер на другий гід на половині полів буде щось нормальне. Пшениця в основному, та й посоняк. Раз тяжко, коротше, з тим. Ну, вже 87 людей. Та й строяться далі хижі потихи, та. Все в мене буде, все буде добре. Маленькому видиш профітька ось з тим, треба ще й піднімати налоги. Так, ми ся видить, якраз прийшов на то час. Економіка. Сяк. А люди гони зачати казати, аж дорого їм жити. Туйся гон не люди жалувати на налоги, бо я такого ще не видів. Сись оборіг туй мало не штимує, айбо... Се мож перемістити, дагде. Знести мож. Бо мі се вицить зніс, або няся сіно туй лиш у наділо. Так би було може. Туй невеликий оборіг. 3 сесі. Обороги дозволяють зберігати сіно для годівлі тварин. Оскільки в інших будівлях можна зберігати лише 500 одиниць сіна, бажано будувати біля них обороги. Обороги заповнюють сіном із сушарок, різнороби та працівників. Не пише кілько ість, якась стандартна корова. У мене їх буде 5. Ники, Юрку, я тут все дуже файно продумав. Я си поклав стайню, коло неї таку й воду, і за неї таку й оборіг із сіном, і таку й косити. Ну, май близько, но не могло бути ніяк. Вони просто підуть з мого села. А, тут ті люди, котрим буде дуже дорого жити. Ясно. Ну, гонно бити. Так, у мене ся дораз починати сезон на рибарство. В відкритих посад 26. І ся чись поза того ж треба... Млин стоїть. Чого? Бо пшениці не є. Та цього туди раз не треба. Геній логістики. А що ти думав? Я вже, видиш, я вже починав маленько міркувати над тим. А, Ники. Юрку, не знав, це відівість. У мене тільки на 7 березі люди починають класти собі пасіки. Вони чинять мед. І я його на локальному ринку таку і продаю. Ні, чекай, не туй. Де? Туйся так у мене продає мед. І люди купують. Капець. У мене є локальний оборот меда. Купи мід, туйся не ганьби. Ну, хотів їм десь класти сад,
А забув їм де. О, чекай. Корови йдуть. Очередь іде. Корова у корові, це коровляча многоножка, божечку, фу. Який червачище, никайте. Йой-йой-йой. Ні, я у село 18 годів прожив, я се кого не видів. Як вони файно одним червачком лізуть до стайні. Без людей, без нікого. Розумні корови. Самі, оп, взяли, зайшли. Саменькі. Додати пасовище. Йой, а сам не подумав. Це треба, значить, їм ще місто десь пасти. Це як доста буде? Я не знав, що то ще треба... О, ведуть їх пасти. Ще... Опа, добре. Двоє людей най роблять там, бо... Ого. То в мене є один віл, а я не двох купував. Бугай перетворити на вола, добре. Ні, один найбуде, бо в мене були телята. Ну, у мене 9, значить, 5 коровня має бути, та й 3... О, це значить сюди можна буде заказати плуг. А де будуть робити плуг? А плуг будуть робити туйка на тому? Це як? Недостатньо вугілля. Так, недостатньо. Туй недоста. На складовий. На. 4,5 тисячі. Тут все досить тяжко. Маєш... Ай, ну мав до... Я так і купував. Переміщення? Куди переміщення? А, ось тягнуть го віддав на тото, на ферму вборав. Ай, ну я си нарочно брав 2 волів. Значить, 1, 2, 3 і одного бугай. Ай, ну я си брав 3 волів, бо хотів їм одного на солеварню. Солеварню уліплю туй такой. Ні? Там, в принципі, писало, що можеш їх хоч де раз дати. Давай десь туй май. Не знав, де б поклав ту солеварню. Сюди. Тут буде нормально. Я хочу сіль чинити та й продавати, який буде можливість. То лиш на руному, кажуть, можеш. Та й туй покладу. На туй нікому не буде мішати. Ні? Це буде мало мішати. Там, де тачки... Що? Там, де тачки майструт. А аж туй плуг будуть робити. А я не дуже розумів. Постачати для будівництва. Добре, найпомагав. Здійснювати регулярне постачання. Що це значить? Не знав, що це значить, попробуємо. Навіть 3 на тачкарні роблять, навіть буде все шиковно. Ну, сісіся пасуть, коровки мої золотенькі. А тут не видко, котра корова, котрий бик. 9 їх. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Доправляє вола до теслярні. Нащо? Це якраз на... Конів раз не беру, свини раз не беру, хочу раз попробувати з коровами. Корови пак будуть запас сіна 1 місяць. О! І це разом із цим, це разом із це лише все. Бо я щось починав переживати. Наскоро, ану. Слушай, тут сіно. Оба. Не дай біг, бо мене виздихали тут. Я за них тільки гроші дав. Треба все сохранити.
Нова кушниця. Толимо хлівове, добре. Значить, 350 сіна їм на місяць буде. Добре. Вода в них таку й туй. Бо мене... Кого то був? Міша Бочокачий. Так не був настрахав, каже, я купив 10 коров, вони виздихали. І, чуєш? Виздихали. Не кина, в мене не будуть здихати. Ну. Хижі треба класти. Хочу, б мені люди йшли. Так. Розважальні будівлі поки не на часі. Які розважальні? Що ви собі думаєте? Що тут є такого? Тут є лише школа із розважальних будівель. Це то таке. Хіба ось релігія? Ось церкву класти. То треба 1200 каміння. Каміння можу брати виціть. Або я думав покласти... О, я можу соливарню з цього бока класти. Я на що міст клав? Соливарня. О, паради. О! Паради, я тут покладу соливарню. А тут пак... Ось у мене буде така індустріальна зона. І у тебе виздихало. Корови ще нормально не сіни їдять. Ми тяжко із свиньми, а з курми. Ага. Ясно. Корови будуть молоко пак да. 8? А чого 8? Було 9. Це значить... Одного вола сюди потягли і на ньому тепер возять? Це що? Я не дуже порозумів, як то фунгує. Це орють ним. Тут вже росте, туйся сіє. Пише, замовлено. Хижу поклали. Шиковний. Ідіть класти другу. Де ми пропав один? Я 9 купував. Переміщення. Як го то? А так класно позначено, аж корова, то, бугай, то, а віл такий, ну, нич, круглий. То не в тачкарні, а й там, де тачки майструють. Туйка. Ага, плуг, а треба 2? А як то? Кі треба 2. О, то туй, де теслярня. Ні? Пише, що треба 2 тварин. Та значить 2 волів мають перевести. А, та значить мені треба буде поки ще і так одного вола купити, як я хочу у соливарню. Він лишився без своїх тих тичочок. Айно. Айбо. Це правда ж, мені туди треба, значить, купити ще одного вола. Бо 2 на плуг. Далі, ще 2 лишав на соливарню, котра туйки буде. Даже мож ацяк лупити, бо соливарню май скоро поклали. Айно, я якраз все кажу, треба, значить, 2 на плуг, 2 у соливарню. Та у мене ще один лиш є. Та значить треба авать цього бугая, чик-чик, авать купувати ще одного вола. Я просто хотів лишити одного бугая у бовняно. Бо телятка були маленькі. Та все, я йду туди купувати ще одного того. Що у нас тут? Пшениця. Не молися. Слабовато. Слабовато у мене було з урожаєм того року. Ліпше купити, я си теж так думав. То треба кудись заганяти сих. Я ліпше почекав, навіть мені самі прийдуть. Нова родина йде в муйте. Данило, Климові прийшли до ня. А ну де суд? Хочу їх видіти. Хоп-хоп-хоп, чіга-хоп. Климові йдуть і мені до мій. І з 20 гривнями вже бідуть. Всі, слухай, дуже йоло виладилися, чуєш? 20 гривень вже вони йдуть ідміні жити.
О, у Винниченків народилася дитина. Кампець. Радомир. Та сі сурдикся розроста так, слухай, шиковно. Сісі вже і взагалі непонятно, що тут роблять. Як у них із грішми? Більше половину населення 100+. Паранно. Корови 5, воли 3, бугаї 1, коні 0, рибальські лоді 3, тачки 12, відкритих посад 19. Ну, коротше, безробіття 0%, все має головне. 0%. З грішми в мене проблема, бо дуже накупував, ну, купив їм корови, ясно, що то. Дуже радувався, що люди мені прийшли, бо роботи в мене... Молоко. Так. Комора. Брати. Молоко. Де? Як? Де? Чого тут молока не є? Молоко є, добре. Молоко. І продавати молоко так у тую бовті. Горох гет. Тут молоко ся буде продавати. Молоко, добре. І ще один болтик найпродає молоко. Той хрінь нико не бере. Ні, беруть. Брешу. А, та я можу ще один болтик покласти. Що? Ніч мені не мішає. А тут в мене і так їх много. Тут ще молоко можу продавати. Муку тут не дуже беруть. Най молоко буде. Хоч у 2 болтиках най буде молоко. У мене є молоко! Кампець! У мене є молоко! Це конець, так ся радував молоковикам, що то. Добре, треба ся сохранити, бо в мене вже є молоко, я ся з молоком ще не сохраняв. Воно туй на складове буде, продаватися буде туйка та й туйка. Раз буде. Найхоч у 2 містах буде то. Найхоч у 2 містах буде. Що у нас там? Гонець із Бакалія. Суд у вас воли. Єдного вола, 0 курів. Добре. Що їм можеш продати? Угіль? Купуєте угіль? Не купуєте угіль. Всі угіль не купують, чуєш? У мене ніч раз не є. У мене є порт, котрому ніко ніч не чинить. Везися туди. Може там дещо буде добре. Може їм дещо продаме. До того момента. А кітюня буде дуже піло з грішми, та що чинити? Повтікають від дня теж люди, ні? Це я просто то. Та герос я оголошу дефолт та й готово. Ну, а той суд воли. Бо вони ніч не орють раз. Бо в мене вже все посіяло. Це всі поля. Туй це згід нич. Туй у ня буде пшениця. Пшениця. Нич. Пшениця. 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 Посоняк. Нич. Кампес. У мене буде дуже мучний гід. Так, куповим дуже мучний. Ну, та сесі тут будуть. Молочко вже потихеньку то розходиться. Ану, кілько вже? Вже 20 продали? Хоп-хоп. Так, сесі докладуть хижу, далі ще докладуть сесю хижу у центрові. О, вже на неї натягали навіть ресурси. Тут ще не достроїли, а на тут вже ресурси натягали. Всяк знав робити. Тут 380 соломи. О, забрав, добре. Льон? Я десь хотів льон садити.
пак уже дали? Добре. З чимся не дуже розібрав тому, як чередувати на полях. Як чередувати на полях ідіння. Розтиняв все тут. І секіть мені треба буде розростати село, воно по-любому буде йти мало маю правого бока, та й сюди. Тут буде індустріальна зона така. О, гонець прибув Барвінкової. У них є... Ого, що у них є? У них можеш паленку купити. Зато в них не є буль. Що? Як? Що це стало? Потихо. А що їм продати? У мене ніч не є. Їм треба овечі шкури, огірки, булі. У мене ніч цього не є. Даже муки в мене тільки не є. Можу їм 900 продати. Бо не було ж задер ходив. Зато в них є желізна руда, вовна, желізо. А це є у мене желізо. Ні, то туй. Желізо 500. Ну... Я їм продам 900 муки, бо не було, що я задер ходив. Або сісю муку туди. $900. Треба на морський причал. Мука. Бірішній. Найтуй хоч 3000 яцяк у резерві стоїть. Навіть його от потих. Ну, я так чую, що це буде тяжкий гід. Ну, епін у новій укушниці, бо... Сіна в ня гиби доста, бо ще крім цього в ня ту є обуріг, сякий, повний. Бо треба ми ще один класти. Обуріг. А цяк може такий. Ну і буде. А я вже купив вола, ні? Раз. Добре. 2 воли внесуть. Бугай. О, у мене родився маленький, менше місяця. Юй, а то вони і не написало мені, у мене ся родило телятко. Бо я його не можу на забій пустити, то треба мати спеціальне місто на то. Як це ото кличе? Тотуйка. Скотобійня, айно. Раз не буду класти, я не планую нікого різати. Йой, класненько. Це буде тяжкий гід, у мене дуже великі розтрати. Я накупував всього, а не дуже мав що продавати. І нож 900 муки продам. Я се тепер лиш надію, що в мене все буде добре. Це пуднявим налоги. Та буду никати, як ото піде. Тут ще нікого не є. Тут лише один сись. Всяким запримітив із цього бока туйка лиш улика стоїть. Більш не є. Гонець із деркачів прийшов. Ото виціть. Що вони купують? Пшеницю, яйця, олій, малину. Мене ніч не є. Угіль у нє є. Добре. Хоч якісь гроші. Самим углем іду.
через 1-2 годи окупляться витрати. Ну, видав, бо молоко, ото добрий ресурс, з нього пак ще щось може чинити. Тут є якась сироварня, от щось таке. Не? Сад треба класти. Забив за цей сад. Ту його класти, ту його вже класти. Цитуй. Ой, там нова родина ся селить. Ну, сяк, буде в нього туй сад. Хочу, не хочу, вже мусить бити туй. Бо я ся вже змучив без того сада. Так, туй хожу, ді кладуть. Далі йдуть солеварню. А далі ще й туй хожу кладуть. Обуріг. Сіна потихо тягають? Не тягають, ще туй доста. Ну, та міг їм уже того другого бугая не купувати, другого вола не купувати, в мене ся родив єден. Ну, ко знає, ко знає. Ей, політушка до нас в гості зайшов. Здоров. А ти низько доту не бавиш? Нагоду. Доту. Я, ге, видиш, сачку від вас. Odpočívám туйка, струси село. Никі, в мене корови. Я купив корови. Ник. У мене туйки пасуться. 9 в стайні. 9 в стайні, а ще 2 воли уже з плугом. Уже робоча єдиниця, ні? Отдихаєш добре. Ну та никі, що в мене туй насажено. Все з'їд, тіконя пшениці, дай Боже. Пшениця, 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 пшениця. Я буду хлібний магнат, бо знав. Нігі, щойся. Торговельний човен? А як він буде через міст іти? З таким парусом. Той дуже не продумали цей момент. Ану, Никита. Йдемо ламати фізику, ану. Нормально? Нормально. Так, добре, я ще хотів тут вапнячище брати, ні? Вапнярка. А за неї раз ніч не ясно. Я її буду класти десь тут. Десь коло соливарни. Капець я намистакав, хоч як наметав. Ну, ніч не буде. Ну, і буде, та бо муса їх десь класти, я не знав, де ліпше. Тут далі будуть йти хожі, люди будуть жити. Ну, а хотів їм ще одну на рибу класти. Туюня човнарня сеся є. Риболовня є на туй. А єдну туди покладемо туй долі. Вони так будуть доста єдного другого далеко. Значить, є на туй, а ще одну може буде покласти десь туй коло цього торгового складу. Не? Звучить логічно. Борошно на експорт. Чекатися, добре. Перед тим треба другу будову класти на вапно. Яку? Вапнярка тує. А яку другу класти? Виробництво. Вапнярська піч. І все? Коли задіяно різнороби збиратимуть вугілля шарами по 3000 одиниць та вапняк шарами по 5000, щоб потім розпочати випалювання. Всього закладається по 3 шари кожного. Отримане негашене вапно потім використовується на вапнянці для Добре, правду кажеш. Треба раз сісю піч туй класти. Та я і так і туй буду класти, логістично близько до сьому.
Та туди піч буде сперед вапнярку все в очереді. Так. Мені гроші цяпнули, бо виткіть. Ось то-то. Прийшов корабель, забрав... ну забрали то-то. Угу. Забрали в одні муку. Муку з того склада. Добре, сись гюд, дай Боже, збереся урожай та... Збереся урожай та буде много муки. Гонець із Барвінкового прийшов до нас. Він купує якусь таку... фігню, якої в мене не є. Нова родина! Усі у центральній в хижі буде. Йой-йой-йой, Макар, 87 годів! Всьому треба так і нараз ладити місто на Теметові, слухай. Сись довго не протягне. Або никайте, тут троє удданиць, 30 годів, 25-21. Треба нараз класти ще хижі, і сі дораз із нашими хлопцями будуть то сесе, кажу ти. Каміноломня, пец, вапнярка. Каміноломню ще треба. Каменярня. Ну, каменярню де буду класти? Тут теж в індустріальному районові. Як поживає? Тяжко. У мене була перша не дуже удачна проба. Там у нас був засік один робітник, він ніч не хотів робити. Я за нього навіть мем учинив. Та начав їм наново. Тепер у мене у селові 101. 1-0-1 челянник. І це дуже много. Ще в нього не було. Це лиш тепер стало їх більше 100. А ту каменярню мені треба класти десь там, де є камінь. Камінь у мене є туй, і є у мене камінь туй. Та мені ту каменоломню туй треба класти, видав, ні? Добре, я її кладу перед цим усім, но після сада. А соливарня уже в процесові, бо сіль я так знав, що можу продавати. Сіль у мене буде туй на склад... Ні. Туй у мене на складовий сіль. А ще на експорт буду... Туйки таку теж можу класти буде сіль. Зараз ми. Кампець, з цим вапном така запара, так його тяжко виробляти, треба каміноломню, слухай. Точно, треба камінь у бої покласти. Та зато мені треба цю каміноломню. Значить, мені тут ще треба буде один склад класти, мало. Склад. Туйка. А у всьому складові у мене буде... Так, цей склад домак треба напередав у пріоритеті. Всяк. Бо у всьому складові у мене буде, знаєш що? І коло каменя, і коло вапна, і дуже правду кажеш. Значить... Склад туй коло каменя буде. І правда, цього каменя мало. Дуже мало. І коло вапна склад видав класти. Сись нормальний буде. Тут недалеко. По пути буде. Так си гадав. Ну, то ся буде довго класти. Мені видав, треба більше людей б строїло. Ніко там не глядать роботу. Ніко не глядать роботу.
Мало ми люди. Хочу більше людей. Треба ми більше робітників. Добре, хоч угіль стабільно ся чинить. І сюди, і на експорт. Тут навіть може більше. Хоч 5000 на і то. Бо експорт угля раз нормально. Ігнорить стрімер? Чого? Ні, та не ігнорить, я тобі кажу. Прочитав їм, кажу ти ож. Кажу ти ож, нова кушниця у нас доста добре ся має, і у низьки перший день, коли в мене більше 100 людей. Це у мене вже читаво розрослося село. Я починав лише виціть, сись дарабся клав. Це у мене вже, як каже, новий сурдик, вишній куниць. Сі хишкися нові доста клали. Я низьки купив корови, першика таку, некий кіконя коров. Зачав їм косити много сіна, складувати в обуріг. У мене вже молоко є. Я організував продаж молока через сесю комору. Туйкася звозить молоко, продається так у всьому Балтикові, некий молоко. Того року купили 80 єдиниць. А ні, це вже цього року. Рано. Все добрі, нова кушниця ся файно має. А аби построїти соливарню, треба камінь. Ха-ха-ха, значить, соливарня йде гет у кониць. Може скорше вапнярки будеся класти. Або вже після камінярні. Та, ідуть вони раз строїти дещо друге. Це дуже не продумав. Треба їм ще якісь лавиці понакладувати, бо не мали де спочивати. Де були лавиці? Туй. Туйками хибить лавиці. А, ні, туйка є одна. Туйка біля Бовтика покладу. Туй де стайня у нас, туй можеш лавицю ще покласти. Бо люди мали де спочивати. Так ось перед стайню. Оба. І туй де сінося сушить, то теж можеш на відпочинок секумей простеньку. Оцяк. Файно. У мене ся навіть телятко родило, Ники. Бугай 2 місяці, бугай менше місяця. Кампець. У мене ся родять бугаї, так і має бути. Правда, із соливарнею проблема, бо думав їм раз, ож буду класти в соливарню, а там треба камінь, а в мене каміння не є. А то мені треба ще спеціальну будову на то би робити камінь, а вона у очереді майдале. Суєта. Никите, як у мене файно, люди спочивають на лавиці. Я на нього клинснув, він такий, ні, я йду на роботу, я йду. Менич, тут ніко не спочивався, а пішли, а всі троє втікли. Нормально. 79 годин? Сісі ще берує. Добре, тепло от суря доста, обуви вже не є. Обувся у мене чинить 500 на складові. А сюди чого не везуть? А, бо тут ніхто не робить на складові, ясно. Тут тягаут, різноробочих доста. По грошах минулий гід був в плюсі на 32, теперішній раз мінусує. Або це я ще не попродавав усій свій експорт. У мене туйка на однушньої основання 4000 з половкою, 5000 приложено на експорт. Та й тут 5000 воно буде на експорт, лише то ще треба так дійти. Так.
веземеся сюди, я там ще не був. А недорого, лише 20 золота у Паютино. Кіко пшениці буде, никайте, кіко пшениці. Уже почали жати пшеницю. Треба нас скоренько сохранити, бо вже жнуть пшеницю. Нова кушниця, усокотити, продовжити. Жнуть пшеницю. Пшеницю пак несуть на склад сюди. Та й так і нараз млини. І на експорт. І туй на експорт. Все на експорт. Так, треба продумати, що там далі буде. Сонячник, гречка дали, пар. Пшениця, булі, пар. Гонець прибув Панютине. Медовуха, сушена риба. Що вони купують? Морква, яблука, цибуля, малина. Так, чекайте. Не пилуйте. Раз. Треба поникати все Панютиною, що в них є. У них є сіль. Мені би треба купити маленько соли, закіть у мене ще не є, бо у мене тут ще 500. Мені би 500 купити. Ні, 500, сяк. Далі, а що би їм продати? Я думав, що у мене з олеєм буде добре, або у мене буде посоняк лише на другий гід. Вже 28, тепер лише 27. Та нічим не продам. Сукно, не, то валяльню мені треба. Ту всю індустрію би построїти треба дуже много чого. Я себе, може, маленько переоцінив. Чого вам угля не треба? Добре. Далі. З бакаліїд нам прийшов. Ні з чому дати. Металеві частини 500. У мене такого не є. 48 у мене того. Всі лише гвоздика чинять. А гвоздика такою на стройку йдуть. Та й сюди на ремонт. Даже не знав. Ніщо їм продавати. Мусимо йти далі. Ну, поклали той міст. Може буде той новий сурдик зачинати. Ту якся сесі хижі докладуть. Ну, у мене ще така очередь на стройку, дай Боже. Раз ніч не будемо класти. Сіна назбиралося доста. Насушилося. Тут 4 все ще зелена трава. Все вже готове сіно. Раз, два, три, 4. Доста. Ти внися пасуть. З сіном запас мав нормальний. Не пропадуть. Тут капуста, косиці в них всякі ростуть. Много медуся робить у цих двох хижах. І у них тот мед продають мені. Айно. І мед се продає. Айно, продається. Добрі. І молоко йде. Супер. Огірки? А де ся огірки продають? У мене тут було місцевий ринок. Огірки... А нігдеся огірки не продають. Біда, нігдеся огірки не продають. Вони у мене просто стоять там. То треба мені класти ще один болтик. Десь будуть продавати огірки, наприклад. Там горох, капуста, бурако, то понятно. Туйка малина, чеснок, хрінь. Чеснок ся де продає? Туйся продає, добре. Хрінь. Хрінь ся де продає? Туйся продає, добре. Горох туй. Та й туй. Та мені треба точно ще один болтик класти. Лиш де? Май туй, це май там.
Видав май там, бо тут у мене вже много цих. Торговля. Балтик. Так, тут один напроти другого буде нормально. Там огірки у мене були, ні? Всі в коморі. Огірки, риба. Риба ся ніде не продає сира. Лиш тут. Огірки, риба, сира, молоко. Бо я можу, бо нараз близько. Та й... Олій це що? Олій раз ні відкить вести видав. Він у мене мав бути на складові туйки. Ай, ну, його ще не є. Він це лише буде робити тепер. Бо по соняк зібрали. Десь по соняк жали цього року. Все, можеш виключити раз. Везуть мені моїх 5 стівок соли. Так, щеся хижа десь кладе, добре. Хижа, дали обуріг, тут ще один. Сись обуріг бо мені вже і не мусай, бо я так вижу, що в мене запаси сіна файні. Ай, бо ліпше най буде. Ліпше най буде. Все правда виціть мож. Ну, тепер усі, ко може, просто та йдуть збирати урожай. Ну, ясно, що дуже пріоритетне. Або на другий гід уже будемо гонни орати. Уже в ній є один плуг. Є в ній один плуг. Сіно, вода. Єдинадцять у мене. У мене двоє малих бугаїв. 2 місяці, 3 місяці. Треба мені з них робити волів, видав. Раз, два. 2 бугаїв мені раз доста. Один дворічний, тот, котрий осіміняє мені. Одного раз доста. А воли будуть на роботу йти. Тут ще одного. Зараз воли подростуть за гід, за 2. Та ми ще один плуг собі вчинимо. Ей, м'ясо на горчиці, м'ясо на горчиці. Здоров. Давно ми ся не виділи. Ми тут, видиш, далі бавимо село. Село у нас вже доста велике. Вже в нас 101 челянник. Ото дуже-дуже немало, так ти повім. У нас тут вже... Що? Склад переповнений. Деревина, дрова. Ясно, треба щось іще. Тут ще дрова може. Він буде 5000, не 2000. А що мені робити, який склад переповнений? Тут геть друге. Обув чиниться. Тепло цуря є. Ну то що ж переповнений, що мені тепер робити? Та най буде всього лиш 5000 туди обмеження. Деревина най буде 6000 обмеження. А колоплі вже нігде складувати. Треба ще один склад класти, значить. Склад. Так, уйтуй попри вас. Буду в нього складувати щось таке теж. Дрова, деревину, коноплі, та й може щось таке. Айно, умирали у мене на самому першому стрімові умер був Олег Довженко, а на другому стрімові умерла була Харитя Скрипалька. Далі раз ніч. Більш ніхто не вмирав. Раз лиш двоє. Склад вшитко може 10 ізрів. Ага.
Значить, кіть цього у мене 5000. Йо, порозумів. Та тут... Ясно. То треба було класти 3000 та й буде. По 2,5 на кожне. Поняв. Порозумів. Угу. І сам не знав. Сам не знав, видиш. Та туди... Всяк. О! У мене ще є одна родина із місних. Ура! Ісіся! Що кажуть, у родини не є їдіння? Та купіть! Тут в Балтиках все продає, ники, все. Молоко купіть, рибу, дрова, муку. Купіть! У вас гроші суд. Так, кіть кажеш, туди 3000 сього, та й 3000 сього. Та сяк туди буде доста. А на цей склад теж так буде. А воно ся випорожнить доста. Дораз май. То тут сісь льон раз забрати, а раз покладемо сюди крупні 3000. Значить 3, а є на авто 4, 6, 8. Та мож туй. Даже 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Ники, зачав їм класти ту соливарню, а там каміння треба. У мене каміння ще не є. У мене каміння ще не є. Каміння лиш тут буду добивати, ники. Каміноломня ще ся доки буде класти, ники в очереді де. Раз кладу ти ще один обуріг. Склад. На що хотів цей склад, уже й не пам'ятаю, бо най буде. Гонець із бакалії у мене. З балакії, господи, з бакалії. А мені ні з чому продати раз. Муковня ще тільки не є. Нащо я малину лажу на експорт, сам не розумію. І все ще добре, що він мені каже, що склад переповнений, та й на тому готово ж. Не чиниться мені з того якась моя велика проблема. Хотів може починати цей здараб потихеньку робити, або ото раз не буде, бо в мене раз із грошима проблеми. Я ся лиш тепер надію аж... Кажеш там 3000 туди буде, а 2000 на все. Соняшника туди теж 3000. Тобто у нас 3, 5, 8 та 2000 сього постає на дрова. Кіть каже, що ж 10 ізрів всього ускладує, бо я то не знав. Хотів склад на каміння? Хотів, айно, або каміноломня ще ся довго буде строїти. Туйка буде каміння туди. Ні, каміння мені треба було. А де каміння? А в складові його не є? Ну ж, не можу покласти в склад. Не то й каміння. Щось їм профітькав, значить. Добре, туйка дрова ще суд. Та дрова і вицять можеш перевести. Ось вже потихеньку позабирали. Там все вже розглотило. І тут вже складик чинять.
на то-то такуй. Щось вже розглотило. Гонець із паютиного. А що ви хочете? У мене ніч не є? Ану, не пілуйте. Сюди ще ніч не привезли. Лиш сіль, котру ще й не встиг забрати. У мене ніч такого не є, щоб вам було інтересно. Малину ви не берете. А ні, берете. Можу вам 1000 малини продати. Айно. Тож треба тепер в сіть перемістити 1000 сюди. Добре. А кроме малини, раз не мав що вам продати. Олій буде в перспективі. Олій потихеньку вже почав цяпкати, ні? А ні, то лиш вже на другий гід. Та це видав раз буде лиш на однушній такий ринок. Це лиш людям буде продавати. $50 гречка, що мені з цим робити? Так, що розказуєте? Каміння такий там буде складувати. Ага, у складові вказують лим ресурси, котрі вже десь маєш. Ні, пак, туй мож... Ники. Я знімав галочку з цього ж лиш наявної, і тут у мене цілий список усього, що лиш гонно бути на складові. І тут каміння не є. А ведь я сліпий, а ведь тут просто не є каміння. Не, тут і хижі не даються апгрейдувати абсолютно ніяк. Ну, цей склад нам такого треба буде, та тут теж буде деревина та й дерева. Наприклад. 3 та й 3 теж. Далі, там у нього щось таке було ще льоним хотів садити. Та нараз на нього приложу місто. Та буде ще 2500, та й буде добрі. Но, сад. Яблука. А треба ми робітника. Ціна йде сядако. Ще ми давно пробуємо то тоді, як так менеджити ось никавим де ми хибит челяника. Тут нам ленове нікого не є, теж ми треба хоч інного такого. Сись моле. Пшениці море. Пшеницю нікого не встиг перетягати на склад. Треба ми більше людей. Всі вже почали каменярню класти. Уже добре. А далі посунув пріоритет зась хижі, бо треба ми люди. Треба ми люди, в мене нікому робити. Ну, все, що мої. Євгенія ніде не робить? Та де? Та в нас тут як де робити? Це ж на млин не хочуть йти. Тут лише один, тут двоє вже, тут один, зараз буде двоє. Муку сюди возять.
Сюди не возять. Наш чом сись торговельний причал клав, сам не знав. Де гетвиць? Чуєш, пише, працює. Ба що чинить? Що чинить, такий тузянич не продає? Лиш малину мав вести. Малину ми мали привезти, не їй. У родині Федориків родилася дитина. І це вже третя. У них ся Віра родила на минулому стрімові, у них ся родила мала Вірка. А тепер ще й Сніжан малийся вродив. Це вже друга дитина в них. Кампець, друга дитина у війни в родині у мене в селові. Ей биса читав. Все треба сохранити і як отсвяткувати. Що в них за дерево посажене? Не ясно? Не дуже впознав. Інтересно, а вони можуть і це никайте, усіх, що має старі родини, 6 годів назад, то в них якісь дерева вже на вбивстві ростуть. І всіх теж. Та й всіх щось маленьке, всі 6 годів назад живуть. 6 годів вже у мене живуть. А всі, що лиш тогорічні, та ще дерев ніяких не є, лиш курчівля якогось. Інтересно, це що вони собі якісь теж сади чинять? Я ся в тому сильно не розумів. Має бути, видав, ні? Має бути щось таке. Ну, половка людей у мене має читавий доход більше 100 гривнів. То файно. Ну, покладеся сися каменоломня, та буде в ня каміння. А з камінням ся покладе солеварня, та буде сіль. Так, що у нас із сіном? Запас сіна на місяць, запас води на місяць, це все то, що в стайні. Туй нараз керниця є, або води мало. Треба ще одну керницю. Туйки треба ще одну керницю десь класти. Туй, наприклад. Десь має бути список дерев. Що? Десь має бути список дерев. Угу. Я не знав. Так, стоп. Треба. Ну, кажу, то ж води не є. Айбо правда, туйня і худоби много. Та туй вижу сіяної керниці вже помало. Костя знайшов на роботу? Знайшовся, добре. Немає ресурсу, малину. Та хмари вам зелені, так. Ну, колись воно має доставити. Чого воно так довго? Та тут є робітник, він відпочивав. Чого він не привіз малину? У мене ся пісрав контракт спозад того. Йой, а де б никати тут у очередь доставки? Там очей повно всього. Добре, сесітою возять дерево, буде угіль. Добре. Цей склад на угля добрий. 4. Тут буде теж лише 4 видав. Ай, ну, всяк руно десятка туди. Забуємо, що хотів поникати. Уже свистатися на цей пустий малином профітькав. Ну, сміхи. А сюди ще не возять ніч друге. Ні. То вже можна як відмінити, мені ту вже малину не треба. Уже її можеш не вести. А це доста людям, правда, води. Ту є керниця, ту є керниця. Це в мене раз лише 3, значить. Єдна, друга, третя. Або сися майх основана, бо ту видав ще й коровам беру. Та я покладу ту ще одну керницю. А цяк. Туй, а далі вже не буду класти хижів того бока. Туй покладу керницю. А цю керницю ацяк такий. Ацяк.
Но. А що я заказав? Тачку. Ага, добре, 2 тачки най будуть. 2 людей на роботу. Вапняк, камінь. Це вони і вапняк в оціть будуть ходити збирати тепер, значить. Це в оціть. То мені треба було каменоломню туй класти, бо туй вапняк. А я її поклав коло каміння. Ну, гіб... На одного бока логічно подумав, ні? Ну, в садові у мене будуть рости яблука. Айно. Та далі буду торгувати яблуками. Тут такою можеш кластися нараз яблука. Кіть вони то. А ні, тут не можеш. То вже пак буде, добре. То вже пак. Сади варта на 2-3 класти, бо вони раз на 2 роки... Нараз 2-3 сади класти, бо не раз у 2 роки рости будуть дерева, але пак родити без пакдовничка. Покладь. Айно, правду кажеш. Сяк то думаш? У сисю би лиш каміння тягали, а сюди на вапняк. Tu його і покласти не можеш. Хмари ти зелені. Ну? Де тя... О. Десь тут може було. Ой, господичку. Аж такої не... О. Добрі. Фух. Я вже думав, що я його там нігде не покладу. Ідемо. Так, і це вже грудень 27-го. Дораз начне новий гід, буде файно. Так, люди добрі, дораз покладуть хижу, а далі керницю, бо біда. Ти треба ми люди на роботу. Будеш каміння збирати, чоловіче. Ну, а то каміння буде десь не є камінярських тачок. Та вчиня, тайно. І це у... Туйка мав чинити, не? Камінярська тачка. Розуміються в тому, що... Мене гроші не є. Мене гроші не є. Треба срочно... Так. Піднімаємо налоги. Я у мінусові. Сяко його ну бити? А я можу продати корову чи щось таке. А то треба заганяти декого. Все, я в плюсові, добре. Так, кажеш класти нараз іще сад. Так, 2 садовня там будуть. Я їх отсяк вержу. Отсяк. О, уже поцяпкали гроші по тих. Господичку, мінус 600. Йой. Страхи. Мало у мене не був тот дефолт. Тут ще рубав дерева, бо у мене тут та камінярня була.
на вапно. Тоже після соливарни буде. Цей склад їм поклав, той раз мені ніч не треба. Там пак буду складувати, видав, вапно летить. Так. Збиратися камінь потих. Збиратися, добре. Як збиратися камінь, то значить може буде продовжувати і соливарню класти. Угу. А другий буде з другою тачкою, я так розумію, ходити. Тяжко, тяжко. Так, бурак. Бурак ся десь продає. Туйся продає бурак. Добре. Є місто, де продають бурак, добрі. Води мало. Туй можеш ходити на воду. Туй можеш ходити на воду. Ходіть сюди. Туй вам недалеко. А я туй на сись верхній сурдик кладу ще один. Ще одну криницю. Покладь на тот берег теж лісопилку, бо не тігали сараки. Ну, і це чи й правду кажеш. Гонець із Мерфа прийшов до нас. Що він купує? Гречку, олій, і все купує, сушену рибу. Що в ній є? А що в ній є? У мене є малина, оловня лише 600, углявня много. «600 олову можемо продати, та 600 муки. А він муку не бере. А, ні, бере. В мене більш ніч не є, бо я тепер мушу заробляти. Мушу дещо заробляти, бо з грішми страшно. На, то капець. Ну, каміння вже ся набрало. Та я вже дав. Вже їм дав такі дані, що дай Боже. Даже так. Або платню йому баляти не можу. Ноги б усе фунгує, як має бути. Дораз буде водичка, Не переживайте. Маленьком переоцінив вигоду того молока. Ноги би є, а люди від того аж читаво майже щасливі не стали. Ну, кажеш, ту і ми треба ще й ту класти. Лісопильню. Або там зась, видиш, не руна то та. Там най буде. І доста серйозний мінус по грошах, я вижу. І це минулий рік я кінчив на мінус 600. Чого? Бо великі зарплати, великі розтрати на зарплату. Криниця є. Туйся женила нараз родина з мого села, і все супер, все добрі. Вони нараз пішли щось купувати, у них суд гроші. Криницю мим поклав таку, і та тут буде вже вода їхня. Тут вже
І сі можуть сюди на воду ходити, не лише сюди, то вже буде ліпше, мені се так видить. Я так нараз кладу ще 2 хижі. Так нараз ця хижа буде класти. Йой, не знав, що робити з цими грішми. Я думав, буду муку продавати. Тут пшениці доста, а в нас щось дуже потихе моле. Туй двоє, туй двоє, туй двоє. Три млини. Крутять, а крутять, а крутять. А муки туй 900. А то видав, просто ще люди много муки купують, ні? Люди муку купують. І на однушній ринок, де воно? Мукася продає туйка, та й туйка. А ну, кілько той муки йде за гід? 180. Ні, цуря більше купили. Туйка 120. Тяжко. У мене лише з углем проблем не є. З углем парада. Сим доста. Склад ним повний. На експорт склад повний углем. Сюди лиш ніч не возять. Туй най ще на угіль буде. О, а водки мені цяпнуло 100. Це видався щось продало, ні? Айно, щось це продало. У мене плюс! У мене плюс по грошах. Ти щеся продало. Добре, хоч якийсь бонус. Треба... Я видав нараз сюди, когось заганяв у деркачі. Паютиное. Сюди заганяв, може у них буде щось... Може їм треба, не знаю, малину, а угля. Мушу маленько ризикувати. Бо то, що я підняв дані своїм людям, то таке. То не дуже ефективний метод. Що так потихо? Ну я на 3 нігде не включав. Та я на двойці деколи не встигав менеджити всі нюанси, які в них суд, знаєш. Я на тройку почти нігде не включав. Ники, оба. І що тепер? І тепер я починав переживати, а кіть я щось не увижу, а кіть вони будуть казати, що ники, оп, гонець прибув. Мені треба нараз никати, що йому треба. Ну, у мене цього ніч не є. В перспективі буде в нясюль. А так я ніч не беру. Цього можу ігнорувати. Треба поникати обуви в доста. Може буде... А ти не хочеш обув. Я буду годин обув продавати. У мене, правда, шкура, з котройся робить обув. Завозна лише. Я її купив був. Шкуру був купив, у мене свої не є. Або обув може буде продавати. Тепло цуря. Теж ще не роблю. Бо на тепло цуря треба ми там якийсь другий ресурс. Сукно та й гарбовану овчину. У мене ні того не є.
Симфурт мало води, а у них такий некий той колодязь. Один, другий, третій, четвертий. 5 колодців у мене вже є. Із цього видав дуже повно води йде бутуйки корови. 11. Мені дуже смішно з того, що сесі стоять просто такі і не киваються. Ну, хоч булі та й по соняку не будуть на другий гід. Десь є п'ятое поле. Та ти можеш щось садити таке, не пар. Пшеницю не можеш. Гречку можеш. Гречку садіть. Далі. Ти теж можеш гречку садити. Ти тут можеш гречку садити. Чого? Давай навіть коноплі. Ти коноплі посажу. Ти тут можеш дати, що май такое. І пенсонячник не можеш, пшеницю можеш. Де то було? Якое? 8? Пшеницю можеш. Та й сесе. Чо той пар? 11. Ти можеш ще файно упалити ячмінь якийсь, авать. Тоже пшеницю можеш. Мені треба откуплятися. Так, що там? Гонець із мерфи. Всього вже знав, а деркачі. О! О! Все то, що мені треба. Повно угля. Тягніть угля, буде файно. Тут нікого і не є. А мені по морю нікого нічого не возив такого. Колись я назбира цуря на продаж, то туди може буде щось думати. Де в мене ся складує цуря? Десь їм туй складував, ні? Туй. 740, що то? Хижку поклали, добре, і далі ще одну кладуть. Добре, все мені ся любить. Йой. Ай, бо я вам кажу, сися бавка. Так затігат. Тяжка доста. Я би казав, що тяжка. О, 3000. Вони сюди ходять за камінням. Но на мою душу. Никай. Куди вони ходять за камінням? Та може доста? Єдного. Добре, в мене ся достроїть хишка. А де тут усі мої будівельники? У вас тут 1 мільйон чоловік. Ага, вони тут. А чого вони тут? Нова родина. Із Солонину прийшли. Це мені треба буде свинарник. А на свинарник треба буде якоїсь інтересної ідіння вже, не лиш. То щось типу Зевса. Ще там якась гра була про Єгипет, здається. Я за таку даже не чув. Я у таких менеджерах насправді не сильно розумів. Кажу, я Frostpunk бавив. City Skyline бавив. Воно було інтересне. А за тут і що ти кажеш, не чую. Давно грав, що ніц не пам'ятаю. Ну. Ко знав. Що у нас там з роботою? Дораз буде ярі, сеся все буде орати і сіяти. Роботи буде доста.
А булі у мене туйки є на складове місто на них. Добрі. Zeus, Master of Olympus. Я пак поникав, но так нараз ти не вповім. Це воно мені взагалі інтересно буде. Що тут роблять? Це на лісопилню ресурси возять? Ага, ясно. Та тут будуть рубати. Тут хащі доста. Сеся має розглотити. Ну, прийшла ярь, никайте. Ну, мені направду дуже любить, і це так файно продумано. Ож у старих хижах май, що давно вже в селові 7 годів, та в них дерево попіля хижі росте. А у нових іще ніч. І це так класно. Це так класно. Та де? Ці троє просто сидять, спочивають на лавиці, посеред вулиці, так їм файно, так добре. 20 чимось років, ясно, що я за неї не чув. Знаєш, 20 років назад така була ігра, якось у селові один купив диск, та які ігри були на тому дискові, то ті всі знали, а за другий ніхто ніч не знав. Ну, кладеться ще одна хижа. Я вже помалу плюсуюся по грошах. Треба споминати, кому продавав угіль. Сись угіль вже зарезервований, айно. Айно, сись угіль вже зарезервований. Добрі. О, їм треба обув. 1000 обуви можеш продати. Або ту 1000 обуви треба сюди наскоренько завести. Дуже шиковно. У мене тут на складові 1700, парада. Тим часом нам прийшов гонець із Бакалії. Ми му ніч такого раз продати не можемо. Муки у нас раз мало. 1300. Хіба му 1000 продамо, або так. Бо не опусто йшов. Нормально. Цезарь була. Ага, одна серія ігор. Ясно. Добрі, Юрку, давай, майся. Та я теж вже дорозбудуйте. Гет уже 2 години тут клинцями. Ага, тобі би було тяжко вертатися в такі ігри. А я ники із яких зачинав. Ну ж, лиш зачинав сякі бавити. Бо я сякої ще нігде. Усякі менеджеримся нігде не бавив. Бо гиби тут і майстарі стратегії, там Warcraft, Age of Empire, то все. Вони були многим майпрості. Там у тебе 4-5 ресурсів, та й готово. І людям ніч не треба. Не є такого ж хибитим вода, ось вона далеко. Та де, там такого не було. Warcraft 3 ресурса. Дерево, золото, та й би їм було як де спати. Я тебе прошу. Тось атаку не рунять. А де? Тось атаку не рунять. Так, комора. Тут у нас що? Все добрі. Мука йде. Олоу раз не є. О, орют! На волах орют! Поорали поля! Так файно. Дикий. Це перший раз у мене поорали поля, так файно. Не знав, що воно дає, ну, видав, добрі. Добре, хижу построїли, файно. Ще якось прийде жити. Так, на початку з відео про 2 стріма ти хотів і пивницю стрімити. Ну я би хотів і се бавити, а на другому окремому стріму ще півницю, або в якийсь другий день. Низькими не виходить, бо бавлю село. Завтра не можу, у четвер радіо, у п'ятницю, хіба у п'ятницю, в цю суботу буду никати, це вийде бавити півницю. Так. Дуже любив менеджери, тому зараз просто хочеться бігати, стріляти, ясно. Розумію тебе. Так, 12.
О, у мене ще телятко родило, мала коровка. Файно. Оброги повно міста, добрі. Нова родина. Супер. Уже 109 чоловік. Так, треба ще хижі планувати. Сяк. Ну, я так думав, що я ще вчиню сюди сяк уличку, гіби і тут ще пару хижів буде. 2, вать, 3. Вать, тут може ще якусь... Може ся стане хоч одна сюди? Ні? Ні, не станеся. Та туди сяк покладу хижку. Пак ще сяк. Сяк. Ще одну. F1. Так. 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 Ну, от я вчиню сяк, ось уличка буде мало завертати. Чекайте. А от у мене 1000 золота. От у мене 1000 золота. Експорт. Пхі. Файно. Що експорт? На окремому стріму я поняв, що мало пограєш острів, мало півницю. Ні, ось окремий день. Окремий день бавити півницю. Щоб мене не кивали. Бо, Никей, острів така бавка, що ти кить за неї сідаш, ти вже не встаєш. І мені це то насправді даже любить. Так. Абрикоси. Тут будуть вишні. Ну також один день я буду стрімити якусь яку бавку, один день півницю, а далі буду видіти, які у нас взагалі бавки, як ми їх будемо комбінувати. Так, туйся потихо розроста, то тут вже може буде і то, і ну. Лавочку їм покласти. Тут би спочивали. Попри камінярню свою. Та й болтик посперед неї покласти мож. А цяк. Болтикою би якось робив. Бося в ньому щось продавало, наприклад, бурак, наприклад, мука, дрова, капуста, може, огірки, риба найся продає. Ну, то в мене вже вишній конець такий доста файний. Ну острів дуже затягує, і я знав, півниця порохом пропада, но то ненадовго. Острів затягує, споза того я дуже хотів би так ото вчинити, ось острів бавити один день і вбися не рушати на якусь другу бавку. Так, здесь каміння вже доста натягував. Значить, каміння вже много. Та успішнося тут вже построїть то та солеварня, та буде в мене сіль своя, буду іще годин продавати. А никаємо ж там сіль коштує доста файно. Так, що у нас там? Обув є, обувся продає. Айно. Деркачі, бакалія, мерфа. Кудися обув продає? Там щось було. Ці у нас фурт буде туди доповнювати. Тут 0. Ось на шилд 1000 та буде просто тут стояти туди? Це як? Видав. Будемо видіти.
Зомбі ганяти? Не дуже порозумів, за які зомбі ти кажеш. Зомбі ганяти по світу? Ти за якусь конкретну бавку кажеш? Гречка, сонячник, гречка, булі, пшениця, коноплі. Project Zomboid. Я не чув за ту бавку ще нігде. Project Zomboid. Не знав, що то. Так, у мене сильний кінчат. 500. Нормально. Туйка рибу є кому й мати? Не дуже. Всі зайняті. Добре. Значить треба що? Значить треба строїти хижі. Лісопильня. Далі сад. Далі хижа. Склад. Соливарня. Хижі кладемо. Просто кладемо нові хижі. Тут треба камінь. Видки мені його взяти. Най той рубаут хащу собі. Буде в нього 2 лісопильні, бо тут вже далеко. А тут і не є ніч. Все по складах, а по складах ще й немного. Угу. Ясно. То я ще десь планував льон сіяти. Ну, тут є одного. Тут є 2, ні? 3. Якось один найту хоч буде. Так построїли, що на території ще так і 2 дерева стоять. То, що ти бавив, плануєш застрімити. Угу. Ну, та прийду до тебе на стрім туди поникав, бо сам я видав раз до того не дійду. Мені ще й сися не надоїла, і півниця, і ще в мене ціла очередь із бавок, котріся хоче побавити. Там у нас і рослини проти зомбів ми ще не прийшли. А такся планувало, що ми то прийдемо до кінця. Так, гонець із деркачів прийшов. Він купує пшеницю, обув, угіль. О, якраз. І то в ній є. Файно, та значить ми йому угіль, усьой, обув лиш 1000. Або і так уже файні гроші на тому будемо мати. Гречка, нет, мука, олій щеся і не набрав. А от нього що можеш купити? Шкури можеш купити. Бо в мене ся кінчать, ні? Там на обув треба було шкури. Тут лише 100. Ну, та ми від нього купимо ще шкуру 1000 раз. Нормально. І так буде нам много май вигодно. Бо обув файно коштує. Так, у мене ся достроїв ще один сад. А тут у мене будуть... так, тут у мене яблука, абрикоси, а тут у мене туди будуть вишні. Файно. Нікому, правда, робити. Треба хижі. Кладіть хижі, люди добрі. Так я поклав глядати. Нікого не є. І ту й рибу нікого не імат. Кампець. Хиблять ми люди. Мало людей. Мало людей, треба ми більше робітників. Тут лише 2, то немного.
Постачання. Тут і все є. Місткість 25 тисяч. О, а у складові такое пише? Пише 10 тисяч. О, все, я тепер знав, де то можеш контролювати. Угу. Порозумів. Так, туйся обув чинить. Туйся... Ага, туй мігся чинити. Недостатньо тканини, добре. Значить, ти йдеш гет. Туй тканину роблять двоє. Недостатньо конопель. Ти йдеш гет туди, нащо мені там двох? Ні? Їда кого з вас і мати рибу. Ніко не хоче туди. І рибу ніко не хоче йти. І мати кампець. Що? Ресурси деревина нема де взяти. Як ото? Тут 2,5 тисячі. Ну, тут на складовий раз не чне. Або 2,5 тисячі. Є. Все, добрі. Рішились ми конфлікт. Годен із хижі нові покласти коло саду на другому берегові. Я так і планував, ось там у мене буде новий сурдик. Добре, Мішаня, біжу. Добре, і Політушка, дякую, що зайшов із нам. Пак прийдемо і ми до тебе на стрім. Никати то твій Zombieland. А, ні, Project Zomboid, перебачте. А щось він якось не за шором хижі кладе. А то єнно. Славомир Добродько помер від старості. Йой-йой. Та добре, що від старости. А вони такий нараз купують то обув. Де го загребли? Третя є. 28-го мер. 25-го, 25-го. Так, треба туди покласти ще пару сих. На запас. А кіт зачнуть умирати. Третя смерть. Файно. Йоу, добронічку і Політушка. Що в мене там з грішми? З грішми в мене все файно. Я у читавому плюсі, бо тепер у мене був файний експорт. Туйка вже є кому робити, туйка ще нет. Ну, а чий скоро буде. Бо хижа сяде кладе, прийдуть ще люди. Все буде нормально. Туйка у мене вон двоє в стайні роблять. Уже 13 у мене. Ще й місячний бугай, сісь 9-місячний. То я собі з них волів буду годин наробити. Ника ж тисяк уже треба буде ще й стайню класти. Дуже файна бавка, найся не приказує. Но, та, після цих хижів буду ще айно класти і той сурдик. Що, води не є? Так, є вода. Тут у вас є один колодязь. У мене просто центр получився такий дуже мішмашний, бо я не знав, як ото фунгує. У мене тут і млини, і торговля, і поля, насадження, все нараз у мене в єдному. А люди живуть гиби кругом того, да, як. Таке в нього вийшло планування. Так, 900 шкури тут є, то треба на склад. $910 перетягнути на склад. Сяк, добре. Десь у мене цуря продавало той айну. Того року 100 купили. Добрі. Та файно, беруть цуря, беруть. Тут лавиться на відпочивання. Боут. Файно, дрова купують. Добрі. Так, тут у мене троє роблять, а тут двоє. Та ми можемо єдного виціть уже копнути гет. А сюди третього дати.
А де двоє пропали? Перше лише там троє було. Це зачалися якісь сезонні роботи. Ні, не зачалися. Вони навіть не різнороби були. Де пропали, не ясно. Ну та що? Кітак цілком рахувати, яким се клав цілі на нинішній стрім. Ож хотів їм... Ож яким се клав цілі на стрім, хотів їм мати корову, хотів їм мати сад. То мав. Більше того, розібрався із торговлею на кораблях. Порозуміємо, що велика дурниця. Зачав їм строїти велику індустрію, вже там солеварню, вапнярку, то се позапланово вискочила в ня і каменоломня, котру я й не знав, що мені треба буде так шиковно класти і бутує. Ну, я рахую, дуже класний результат. Зачались ми вже нормально орати, вже в мене тут двоє волів, найдуть ремонтуватися. Гонець із Панютина прийшов. Що у вас є? Що вам треба? А то він кораблем іде, ні? Айно. Ну, можеш му 1000 малини привезти. То треба, бо вона в мене була там на складові. Ну, пробуємо. Виціть малину. Хоп. 1000. Куди? Сюди. А тут малина. Треба дати. Малина. Де? Всяк не буде. Можеш ще від людей брати. Доставка. Тачкар. Все поволити. Убося шиковно доставило, бо тут і самі не привезе. Відпочиває, никит. Що? Недостатнє різноманіття харчів. Гайсе. Ники така в них інтересна родина. Гордій 18 годів, та й Мирослава 31. А кажу, то ж помало їм їдіння всякого унікального. Та купуйте! Мене ся все продає, нікося другий не жаліє. Туй боут, сушену рибу беріть. А її ні кіть взяти, ні? Замість сушеної риби може що? Там капусту, наприклад. Капусту беріть. О, все, вже нормально. Вже нормально, купилися бурака, риби. Та бурак із рибу іде так і має бути. Нормально. Гвіздя не є. Нігде взяти гвіздя, вже ся зачинав такі проблеми. Тачкарня. Ну, та сесі двоє стараються, роблять гвіздя. Так, і сі малину привезли? Везуть. Добре. Хочу віддіти, вивезли. Як їм підняти пріоритет? Угля не є? Ви ся смієте. Тут. Реально не є. Ну та маленько ся з новою хишкою застопорить. Їм треба гвіздя. Так, і це вже корабель за малину йде. Малину привезли? Ще не привезли! Хмаро вам зелені! Ану малину везіть нараз. Не цуря, малину. Корабель дораз прийде. Де тот, що має малину вести? Вкажіть мого.
Ну, шкури довезли, ясно. Обув, добрі. Я за вас радий. Ай, бо малину, малину будьте добрі. Єден контракт на малину туди. Треба віддав малину просто геть забрати вообще із того склада. Були ж кораблем і продавати. А ну? Не є товара малини, ясно. Так. Малина, де? Геть, все. Всю малину туди. Догденний. Профітька вим контракт з-позад них. Всіх угляни є, но угілься дораз випали, дораз буде. Та бо все на експорт теж випакували. Гиби немає гірша ситуація. Так, той кожі ще доста. Все ще виціть не всю перепекали сюди, на склад. Добрі. Все у них буде нормально. Так. Тут є кому робити. Висадили. Добре. Яблука, добре, будуть. Будемо пак продавати яблука і вишні і все. Хащася рубат, файно. Тут мож на дрова склад учинити ще. 2000 дров. Та й деревина. 2000. Нормально. Логістика вже починає фунгувати. 15! Йой-йой-йой, то в мене теляток тіко. То мені вже треба буде до того строїти ваччину, стайню, скотобійню. Скотобійня в мене туди буде так і туй десь. Де? Туй так і туди. Нормально, у вас уже все з'їдено. Нормально. Пішлися купити молока. Так, гонець із деркачів прийшов. Хоче щось купити. Угля? Угля в нього має бути. 6000. Угля в нього до блуду. Забирайте. Олії ще в нього не є. Но буде. Цього року щось там має бути. 400 сонячника, щось вони то потихе. А на однушній торха, ну що там у нас? Олії 50. Ну, маленько є, маленько йде, добре. Обувся навозить, обувся буде продавати. А туйка обув деся продає у мене. А ну. Туйся продає. Добрі. Іде? Продається, добрі. Значить, у людей як? Нормально? 5-5-5-5. Пхю, паради. Сесі дораз купить щось нове. А що м ще хотів? Раз ми видав нич, від них не треба купувати. А не можемо продати худобу. Вони продають худобу. А їм продати худобу не мож? Не мож. Можемо продати обу. У мене вже 550 є. Та під цих 550 їм і продаме. Файно. Цуря. 2000. Сюдися вже потихеньку почало напаковувати. Тут цуря у мене ся не продає. Треба готуй продавати. А тут воно мені не треба. Цуря гет. Цуря. Хоп. 350 на продаж. Сюди. Добре. Так, все закрити. Желізо. Треба поникати, це є у мене желізо. Кінчаться. Значить, прийшов час купувати желізо. Так і в одних і купимо. 1000, най буде. Все.
Деркачі, мій любимий партнер по куплям-продажам. У мене цей згід файний, доста плюсовий. Я наекспортував, доста читав. І однушній ринок росте, чим далі, тим маю вже 480 лиш у серпньові мав. Файно. Що, хижу доклали? Файно. Ще ніхто не прийшов, вони вже далі строять. Супер. А, зась гвіздян є. Ви там щось робите? Та роблять. Або вони віддав... Як ото? Сяк? Бо ми мож возити. У мене на сьому складові і на сьому складові пусто. Чого? Чого сюди уголь не возять? Ж помалого? Та покладемо ще одну углярку. Та найся 4 випалювати, а не 3. А, не руно є. Та де, туй не покладу, туй не файно. Туй мусить. Туй не мож, не стеся. Хмара вам зелені. Ну та мусить туй. Угля вам мало. А я всій угіль продав гет. 6 тисяч на експорт стоїть. Ха-ха. Сміхи. Так, сюди ся цуря возить. Оці ця цуря вже забрало, а малина стоїть. Добре. Мука возиться, угіль. А, та мені його тут не треба. По сьому уголь ніко не бере. Тут сім'я є ся, а сі якраз зайшли, супер. Нові люди, то все файно. Уже 113 людей у мене в село. Рибу ніко не імати. То не добрі ж рибу ніко не імати. У мене вже читавий плюс по грошах, мені все то любить. Центр угольної промисловості найся не приказує. Я щось із тим даже перемудрував. Сюди на експорт хотів класти. Так що, земля виснажена? На сонячник не буде, ясно. А що ми можемо посадити? Колопні можемо посадити, най буде. У Філюків родилася дитина, вони тут 3 роки живуть, і в них се родив маленький Гаврилко. Даме вам 10 гривнів помочі. Бо тітвака треба годувати, ні? Я вже починав класти скотобійню, бо треба мало міркувати. У мене коровник на 20 голів, а у мене вже 15. То малі телята. Тут, правда, не дуже видко, ко з них малоє теля, або
тут малі телята є. Місяць, 3 місяці, 5 місяців, 7 місяців. Цих бугаїв нараз може так і на волію видав, мені не треба так много. Раз, два. Двох бугаїв мені точно доста. А туйка тоді буде ще один плуг. Хишку. Добре. Гонець із Манютина. У них є сіль. А, це тут іще морем. Та туди малину 1000 їм продам. Туту вже кілька раз пробував. Мені треба соли, айно. Що в мене там на складове? Комора. Ні, склад. Сіль 0. Опа. Я купую соли. 3000. $3000 соли. Що там по місткості? Значить 3, а дров то до 1000. Сяк. Якраз 10 буде. Земля виснажена на пшеницю, значить зась булі. А буліся продають на внутрішній ринок? Продаються. Ну, добрі. Добрі. Нова родина. Ура! Юй, так, хлопці, це вже досить повно часу прийшло. Мені все треба потихеньку сохраняти. Нова кушниця, сохранити, продовжити. Що там пишеш? Уже кілька нова кушниця років екзистує, а церква так і не є, як в нормальному селові. Тут Ники пише. Розважальні будівлі поки не на часі, і релігійні потреби задоволені. Там писалося, хочеш село більше на 100 чоловік, то треба мати капличку. Капличка в мене тут стоїть. Значить, прийти помолитися єгде. А кілька людей треба на церкву, я ще не знав. Де мене ікати. Надає містянам можливість задовольняти своїм... церкву треба, кіть хочемо, більше 300 людей. Сяк. То значить, я ще деякий час можу спокійно без церкви побити, а вже пак далі завтоміркувати. Так, сістуй каміння на цього вже доста. Просто оньвиціть. Та й не знав, де там ще було. Ще тут було каміння. Так, сюди б хотів хишки класти ще. В перспективі. Значить, їм теж треба буде керницю. Нормальне діло. Їм треба буде ту і керницю. Далі, а цяк будуть іти хижочки. І на таку й буде навіть попри сесе. Хочу всяку без того. А друга хишка... я все мало не продумав. Ні, нормально. Всяк туди не буде. А цяк теж буде. Дві перві поклав. Всяк. Файно буде. Було 113 людей, тепер 110. Я щось не замітив. У мене вже 117.
Тут лише троє вмерло раз. Та один такий недавно вмер. Коли було скочило на 110, я не пам'ятаю такого. Так, зась проблема із тим. Не є угля. Як не є угля? Тут пусто. Чого? Постачання включено. Сісі носять. А я всей угіль продав, айно. 3000. Треба тут менше класти. 4000 най буде на експорт. Тут взагалі угіль на експорт це не везе. Там доста буде. Так, пшениця висить почти вся вивезла. Тут вже починаються жнива. Туся пшениця складує, молися такой нараз і такой на експорт. Ладиться сюди та й сюди. Добрі. Добре, доста. Це вже... То було майдавно. Гонно бити, ось якась одна родина утікла геть, а друга ся пак потім заселила, а я то не замітив. Ну, всякое гонно було ся стати. Тепер я вже збирав урожай. А то що? Жнива. Ну, із доброго у мене вже 2 комплекта волів із плугами, і вони вже шиковно гонні орати поля. Бо перед цим я пару годів подряд садив також і не оравим. Ото не дуже добрі. У мене повно телят вже родило, я вже кладу скотобійню, бо пак може було різати, бо було яке м'ясо силове. Добре. Та що? Ціль, яку я си клав на цей стрім, я ацяк учинив. Ще много більше я собі планував. Цей сурдик уже почти довершений. Я тут може ще даже вчиню ще на поле пастися, буду видіти. А вать даже пару хижачок ще влуплю. Ацяк, а вать даже і ацяк. Коротше, вишній конець у мене дуже файний. І починав потихеньку освоювати новий дарапсила, сюди май. Тут їм треба буде теж якусь інфраструктуру вчинити. Там магазинчик у них був, бо вони могли всячину купувати. Якийсь склад видав на все, що тут буде рости. Ні, то би було досить логічно. Та й файно буде. Ну. Мені ся любить. Айно. Та на низьки будемо ся сохраняти. Красно дякую всім, хто ся низько прикапчав. Було фосо. Ти мене фоловиш з 9 квітня? То давно було. Ну, теоретично давно. Я не знав, як ти затямив. Ну то було вже цього году. Квітень вже був цього году, капець я розумний. Айно, та сяк. Ну добре, добру ніч. Всім дякую, Кося прикапчав. Повтор пак буде тагився на ютубовий, кого хоче ще щось покукати. Може якісь смішні моменти ще наріжу на мемасики. Та й буде у нас все добре. Слідуючий стрім озвуся. А раз, майтеся. Красно всім дякую, добру нічку.